Ми поговоримо про формування проблем проєктування для розуміння частин процесу проєктування. Як ми зазначили вище, проблеми проєктування рідко формулюються повністю. Дизайнери рідко мають достатньо інформації на ранній стадії, щоб сформулювати, яким рішення буде ефективніше. І велика частина того, що має відбутись на ранньому етапі, це спробувати зрозуміти, яку саму проблему намагається вирішити дизайнер. Таким чином, мета формулювання проблеми проєктування пролягає в тому, щоб сформулювати проблему та зрозуміти важливе обмеження, яким має задовольнити рішення. Один із способів думати про дизайнерську точку зору, або рамку, або фрейм – це як об'єктив на камері, який надає і вашій проблемі і дизайну особливий вигляд. Або, як сказав Жан Колько, дизайнер взаємодії, фрейм або рамка – це активна перспектива, яка одночасно описує і змінює певну ситуацію. Існує кілька аспектів рамки проєктування, один з яких насправді є фундаментальним рішенням про те, який аспект більшої області, в якій розташована проблема, буде розглядатися як частина проблеми проєктування, а інше як ні. Таким чином, частина того, що описує рамка, це аспекти проблеми дизайну, які дизайнер вважатиме достатньо важливими, щоб зосередитись на них. Ми можемо захотіти використати приклад, щоб надати трохи більше конкретності в цьому пункті. Тож давайте ще раз подумаємо над нашою проблемою розробки програми для схуднення, яку ми представили на першій лекції. Є ряд рішень, які нашим дизайнерам доведеться прийняти. Один з них – на яку поведінку вони будуть орієнтуватись. Чи збираються вони орієнтуватись на фізичну активність, дієту, сон та більш ніж одну поведінку. Таким чином, залежно від того, яке рішення буде прийнято з цього питання, проблеми дизайну в кінцевому підсумку буде виглядати зовсім інакше. Яка популяція населення? Чи орієнтований дизайнер на дітей, дорослих, хворих на цукровий діабет, пацієнтів із серцевими захворюваннями? Чи це є якась одна група, чи декілька груп? Знову ж таки, масштаб проблеми буде визначатись тим, як приймаються такі рішення. Чи планується втручання обмежене в часі, чи воно призначене для надання підтримки особам протягом більш тривалого періоду часу? Усі ці види питань визначає, що буде розглядатися як фундаментальна частина проблеми, і що буде поза межами цієї конкретної проблеми дизайну. Інший спосіб думати про це полягає в тому, що формування проблеми дизайну та правильне її формулювання часто передбачає рішення щодо обсягу, наскільки великою є проблема, на якій ви намагаєтесь зосередитись. Ви хочете вплинути на всі поведінки, які впливають на сходження, чи лише на одну? Ви хочете створити комплексну підтримку ваги, як от поєднання технологій та особистих послуг, таких як консультування, або просто підтримувати один аспект втрати ваги, як от відстеження калорій. Який обсяг – це питання, яке дизайнери повертаються знову і знову в ході процесу проєктування, як на самому початку, щоб сформулювати проблему. І оскільки час, бюджет та інші речі змінюються, поняття масштабу необхідно переглядати неодноразово, щоб мати можливість довести проєкт до успішного завершення. Інший спосіб думати про формулювання проблеми дизайну – це простір для дизайну. Іншими словами, як різні речі можуть відрізнятися в залежності від того, як людина думає про проблему. Однією з речей, яка може відрізнятися, є населення. Ми вже торкалися цього. Можна орієнтуватись на дорослих, дітей, людей з певними захворюваннями та інші речі, які потенційно можуть змінювати рівень мотиваційної готовності. Дизайнер зміг орієнтуватись на людей, які вже вирішили схуднути. Або також спробуйте охопити тих, кому потрібно схуднути, наприклад, за станом здоров'я, але хто ще не може виконати план схуднення. Ситуація, в якій будуть використовуватися системи.
Чи буде це щось, що в першу чергу призначене для використання на настільному комп'ютері в конфіденційності вдома, або підтримка буде надаватись протягом дня на якомусь мобільному пристрої? Типи технологій, які задіяні, чи будуть носії, чи це суто система, яка націлена лише на мобільний телефон чи комп'ютер? Різні види підтримки та стратегії зміни поведінки. Чи буде цілі показання, чи буде самоконтроль? Є речі, які можна зробити у зв'язку із схудненням, на яких дизайнер може вирішити зосередитися або залишитись поза увагою. Наприклад, у зв'язку з цим одним із фундаментальних питань, яке часто виникає у зв'язку із схудненням, є, чи має бути якась соціальна підтримка. І це складне питання, але це те, про що дизайнери повинні прийняти рішення відносно рано, коли вони працюють над такими проблемами. Узагальнимо. Жодна проблема дизайну не постає до дизайнеру повністю сформована. Ключова робота дизайнера – точно визначити проблему, яку він чи вона має намір вирішити. Велика частина цієї роботи відбувається на початку процесу проєктування. Але уточнення рамку дизайну – це не те, що робиться на початку процесу, а потім припиняється. Формулювання проблеми – це ітеративний процес. Це те, що дизайнерам доводиться робити раз за разом протягом дизайнерського проєкту. Тому, що в ході проєкту може статися багато речей, які потребують уточнення рамки дизайну. Терміни проєкту часто змінюються, бюджети скорочуються. Але дизайнер не має власного розуміння проєкту і процеси розвиваються в мірі того, як дизайнер глибше думає про свою формувальну роботу. Коли вони створюють артефакти процесу, такі як сценарій, розкадровка, розуміння проблеми, яку намагається вирішити дизайнер, буде розвиватися. І як частину цього їм потрібно буде переглянути, який масштаб проблеми і як саме вони думають про це. Це фундаментальна частина процесу проєктування. І це те, що дизайнери добре отримують у рамках своєї дизайнерської освіти.